Батько регулярно гвалтував свою дружину та двох доньок. Правоохоронці затримали 48-річного чоловіка, про жахливі злочини якого поліцейським повідомили сторонні люди. Жертви насильства боялися звертатися по допомогу, адже чоловік їх залякував. Доньок батько почав розбещувати, коли їм було по 13 та 16 років відповідно. Він їх переконував у тому, що це все є нормою. Злочини гвалтівника дівчата тримали в таємниці не один рік. Я не рассказывала, потому что было страшно, и он угрожал мне. Дважды пыталась покончить жизнь, свести жизнь со счетом. Мне было 16 лет, когда это произошло первый раз. Окрім цього, родина була жертвою фізичного насильства. За словами доньо, коли батько вживав алкоголь, переставав себе контролювати та починав бити матір та їх самих. 48-річний зловмисник вже притягувався до кримінальної відповідальності за вбивство та крадіжки. До обрання запобіжного заходу підозрюваний затриманий та поміщений в ізолятор тимчасового тримання. Відповідно до санкції статті, максимальне покарання, яке загрожує чоловікові до 15 років позбавлення волі.